селі Дерцин на Мукачівщині триває будівництво дитячої футбольної академії. Спортивні поля, роздягальні, гуртожиток на 115 ліжкомість, навчальні класи, тренажерний зал, медична частина. Все, що необхідно для виховання майбутніх зірок футболу із Закарпаття. Сьогодні об'єкт відвідав керівник Закарпатської ОДА Олексій Петров. На своїй сторінці у Фейсбуці очільник адміністрації зазначив, що від влади тут просять одне – будівництво дороги до академії, що вже давно було обіцяно, однак нічого не відбувається. Після вивчення ситуації Олексій Петров запевнив, що вже наступної середи роботи із будівництва дороги буде розпочато і завершено в максимально короткий строк.